зростає, прикрашається новими будівлями індустріальний Луганськ. Пишаються луганчани своїм новим критим ринком. Цехом здоров'я називають цю нову будівлю. Тут у палаці спорту до майбутніх зустрічей готуються юні плавці. Змагаються любителі малої ракетки. Серед новобудов Луганська широкоекранний кінотеатр «Україна». Це кращим стає місто шахтарів і тепловозобудівників. Для миру і щастя людей працює, будується і розквітає червонопрапорний Луганськ.